Далі лайв-студія. Передаю слово моїй колезі Анна Полякова. Готова приступити до роботи. Аню, вечір добрий. Будь ласка, продовжуй. Доброго вечора, Олександр. Дякую за такі насичені новини. Отож, за декілька хвилин у головній студії ми будемо обговорювати законопроєкт, згідно якому операції з нерухомості можна буде проводити лише за участі ріелтора. О 19-й до нас завітає Олексій Потавський, секретар Одеської міської ради. Не забувайте про відкриті телефонні лінії та готуйте свої питання до нього. А вже о 20.30 не пропустіть проєкт головної редакторки 7-го каналу Анни Кравцової «Твій кандидат». Сьогодні в якості головного героя виступить Сергій Гриневецький, політик. І зараз про таке. Одразу на два шлагбами в Одесі сьогодні стало менше. Першим демонтували шлагбам і будку поруч з ним на 13-й станції Великого фонтану, а трошки згодом така ж доля спіткала відповідний об'єкт на Ланжероні. Там шлагбаум розташований біля ресторану, не поруч із парковкою, а на в'їзді до моря. Виходить, що гроші у людей брали просто за транзит. Під час демонтажу вищезгаданих об'єктів був присутній народний депутат від партії «Слуга народу» Артем Дмитрук. І саме в нього ми розпитаємо подробиці того, що відбувалося. Артеме, вітаю вас. Добрий день. Доброго дня. Отож, такий доволі резонансний день для шлагбаумів. Сьогодні вийшов одразу на два менше їх стало. На вашу думку, наскільки це є законним, саме такі методи? Тому що зараз, ви знаєте, суспільство розділилося. Хтось каже про те, що дуже добре, що так відбулося, а хтось каже про те, що все добре, але ось методи, вони викликають певні питання. І, власне, що там лишилося після того погрому, хотіли люди, аби хтось це прибрав. Кто, на вашу думку, це мав прибирати? Да, давайте начну с того, что, наверное, большее количество людей все-таки поддерживают ту позицию и то решение, которое было принято сегодня. То есть это законный бесплатный проезд к рекреационным зонам, к пляжам и проезд, собственно, по дороге, которая принадлежит всем одесситам и всем украинцам. Что же касается, собственно, этой истории. Эту историю я начал еще в прошлом году. А вообще история этих шлагбаумов уже насчитывает, наверное, пару лет. Ее, так сказать, поднимали известные политики, там Дарт Вейдеры всякие, активисты, псевдоактивисты, которые с этих же шлагбаумов получают себе денежку. Но никто почему-то так эту историю до конца не доводит. То есть и в прошлом году, по-моему, в августе месяце, я тоже на 13-й станции Фонтана присутствовал. Небезразличные одесситы положили конец обдирательству, получается, было в 19-м году, в августе месяце. В этом году они решили возобновить свою незаконную деятельность, и, собственно, одесситами вот сегодня было принято тоже такое решение демонтировать данное сооружение, и не только на 13-й станции Фонтана, но и на пляже Ланжерон. Кто, вы спросили, кто будет убирать? Ну, я думаю, здесь ответ очевиден. То есть, если Гена собирал с этого деньги, то пусть он и убирает. Ви знаєте, вчора в нас були гості студії, які казали про те, що як там все працює. Тобто цей шлагбаум, його прибрали, але вже після сезону. Йдеться про тих людей, які зацікавлені в цьому моменті. На вашу думку, які ще об'єкти зараз під питанням, де також мають прибрати ці шлагбауми? Ви знаєте, в нас є проблемна також ділянка в Аркадії. Там чимало було нарікань, що на Каманіна люди хочуть просто проїжджати, за картами там просто дорога, а по факту беруть гроші, тому що там навіть 15 хвилин скасували ці безкоштовні, які були, і також здирають просто гроші з людей, які просто транзитом пересуваються. Да. Здесь нужно понимать очень тонкую грань. То есть мы же тоже не одесситы, я в том числе, мы же не беспредельщики. И есть определенная еще юридическая позиция, да, которую мы всегда с нашей командой стараемся довести до такого логического завершения или до уже пика. То есть мы, юристы, в команде с пильной метой обрабатывают каждый запрос граждан, да, допустим, по проблемным зонам. И в данных позициях просто мы уже дошли до юридического завершения, то есть оно было логическим, все эти конструкции были незаконные, именно поэтому было принято такое решение. Но даже после определения их незаконности ни правоохранители, ни мэр не удосужились их убрать. Поэтому их убрали
сами одесситы. То есть по всем остальным объектам, если только будет решение более-менее юридически обоснованное касательно того, что эти сооружения незаконны, ну, я думаю, результат не заставит себя ждать. Артеме, власне, щодо цього шлагбауму на 13-й станції, саме він такий, знаєте, найчастіший герой, так би мовити, тому що коли він кілька днів тому з'явився, всі просто затамували подих і чекали, коли побачать вас на тому місці. Чи можна казати про те, що у випадку, якщо знову ж таки побачимо там ось цю будку, так би мовити, цей шлагбаум, його спіткає така ж сама доля? Я вам відповім так. Я нікому в Одесі не разрешу незаконно обдирать одесситов и воровать у них деньги. Точно так же, как и отбирать квартиры, рейдовать заводы, рестораны, бизнесы и так дальше. Если сегодня у нас власть в городе, которая возглавляется Геной, может себе это позволить, я себе этого позволить, смотреть на это не могу. Поэтому из этого сделайте вывод. Артеме, ще таке невеличке питання. Чи можете ви якось вплинути на ситуацію, яка склалася із забудовою тієї ж 13-ї станції, з огляду на те, що сьогодні ми маємо рішення окружного суду щодо заборони проводити там будь-які підготовчі або будівельні роботи на будмайданчику, власне, ЖК «Графу Моря», попри те, що ми знаємо, що вже була заборона, і забудовник продовжував там роботи під виглядом тих чи інших, власне, необхідностей. Як бути тут? Чому, власне, навіть рішення суду є не наказом та не керівництвом для діяльності цих забудовників? Тому що ви знаєте, що там кілька забудовників, так, вони буквально поруч один з одним, і вони всі порушують закон зараз. Да, значить, з першого дня своєї каденції, совместної роботи з організацією спільними, та ми працюємо над всіми незаконними стройками в нашому районі і в місті. І от касательно самых скандальных строек, которые находятся на 13-й станции Фонтана, именно на склонах, это Ля-Мер, Граф и Калипсо. Там есть три стройки, уже на три стройки у нас есть судебное решение о запрете там строительства. И сейчас, в данный момент, ни на одной из этих строек не проводятся работы. Если же завтра Граф будет проводить работы, мы будем принимать меры, вне зависимости от того, будут нам способствовать правоохранители или нет. То есть эти стройки будут остановлены. Так, Артеме, і невеличке таке уточнення. Чи дійсно ви вважаєте, що можна буде зупинити це будівництво з огляду на те, що, ви знаєте, коли ти спускаєшся там до моря, ти бачиш там паркан величезний, ти бачиш там купу бруду, абсолютного сміття від цієї забудови, так, і не бачиш жодних надій, аби цього уникнути будівництво і не побачити там все ж таки багатоповерхівки. Чи вірите в те, що вдасться все ж таки цього уникнути? Смотрите, конечно же, строители, они уверены в том, что у них все получится, потому что у них есть покровители, у них есть договоренность с градоначальником города, и они как бы уверены в том, что у них все получится. Но я, общественники, небезразличные одесситы, прикладывают все усилия для того, чтобы там не было стройки. И на данном этапе мы показываем реальный результат, и мы первые, кто остановили эти стройки. То есть реально сегодня ничего из этих строек не строится. Так же, как не строится Глушко 17, которая находится в моем районе, и еще ряд строек. Дякую вам. Артем Дмитрук, народний депутат України. Торкнулася і тема забудови узбережжя. Я нагадаю, вчора в нас був цілий марафон, присвячений цьому, тому що ситуація стає дедалі критичнішою. І, на жаль, ми бачимо масову забудову нашого узбережжя. Але, ось як зазначив Артем, це відбувається, можливо, тому, що деякі відчувають безкарність або ж можливість якось від цієї теми відійти з огляду на те, що вони мають певні козирі, так би мовити, в обличчі міського очільника нашого. Але може статися так, і, скоріш за все, це станеться, що вже восени ми побачимо нового очільника, більш відповідального до долі нашого міста. Ну, вже зараз я готова переходити до сусідньої студії, де протягом наступної ефірної години ми будемо говорити, власне, про законопроєкт щодо ріелторської діяльності.